Дорогі мої співбрати священники, діакони, семінаристи, дорогі наші міністранти, наша молодь, наше майбутнє. Сьогодні на завершення цих реколекцій, які переживаєте тут, в серці нашої архідіецезії, бо семінарія є серцем нашої архідіецезії, звідси йде життя, яке розповсюджується по всій нашій архідіецезії, але також і торкається інших дієцезій. І слово, яке Бог нам дає на цей день, на завершення цих реколекцій, дуже міцне. Читаємо в Євангелії від Йоанна, що двоє учнів Йоанна, коли побачили Ісуса, почули свідоцтво Йоанна, що ось Агнець Божий, відразу пішли слідом за Ісусом. Це важливе, мої кохані, щоб зрозуміти, що людина, кожна без винятку, в своєму житті потребує авторитету. Авторитет, який сьогодні так міцно нищиться в світі. Сьогодні всі хочуть знищити авторитет церкви, авторитет папи римського, авторитет єпископа, священника, авторитет батька, авторитет матері. Сьогодні все робиться для того, щоб медіа мали вплив, щоб можна було особливо молоддю маніпулювати, щоб можна було будь-яку інформацію їм просто так подавати, щоб все можна було через цю молодь прийняти. Однак ми в серці всі маємо велике прагнення авторитету, тобто довіряти комусь, хто дійсно є гідний цієї довіри. І дивлячись на сьогоднішній світ в контексті війни, тих всіх подій, які зараз особливо ми переживаємо протягом вже більше 10 місяців, ми бачимо, що цей час нас навчив, що насправді ми можемо сьогодні довіряти тільки Богові. І можемо дійсно будувати авторитет тільки в Бозі. Тому, і кохані мої міністранти, важливо, щоб ми сьогодні побачили, що сьогодні є дуже багато різних загроз, які нам сьогодні мішають шукати Ісуса, які можуть нам закривати Ісуса. Сьогодні є багато ідолів, які пропонуються нам, щоб вони стали нашим авторитетом. Але вони не є для нас жодною цінністю, а навпаки, вони тільки засмічують наші серця і відволікають нас від того, щоб іти за Ісусом, щоб його наслідувати, шукати Його, ще більше Його пізнавати. Це є важливо, щоб зрозуміти, що ми маємо цілий час шукати Ісуса. Хоча ми так близько вівтаря служимо, ми бачимо все те, що на вівтарі відбувається, що звершується через священника, яке велике диво звершується на наших очах, все ж таки Бог нас закликає, щоб ми не переставали шукати Його і до Нього наближуватися. Тому і сьогодні, коли чуємо, що учні, які пішли за Ісусом, Іоаннові, кажуть до Ісуса, що раві, що означає учителю, ми хочемо побачити, де ти живеш, як ти живеш. Але вони кажуть раві, учителю. Це ще такий рівень, коли ми знаємо Ісуса, багато чого про нього можемо розказати, але ще не маємо з ним таких близьких відносин. І це дуже важливо, щоб зрозуміти, що кожен з апостолів перейшов, крім Юди Іскаріоти, з цього рівня раві на кирйос, з цього рівня вчителя і учня на того, який вважає вчителя не тільки вчителем, але також і Господом. Господом, бо в ньому наше спасіння. І це дуже важливо, кохані мої міністранти, щоб ви зрозуміли, що через ваші особисті відносини з Ісусом Бог міняє ваші серця. Бог хоче сьогодні дійсно дуже багато зробити тут, на нашій землі, навіть через це страждання. І Він для того, щоб це здійснити, потребує нас. Нас, людей, звичайних, простих людей, але які довіряють Йому, які Йому на це дозволяють. І ви є, власне, тими, які є знаряддям в руках Божих. Тому і важливо є, щоб ви, переживаючи ці реколекції, зрозуміли, що Бог дає вам цю благодать бути близько Нього, не тільки для того, щоб це гарно виглядало, щоб ви вдягали літургічне вбрання,
komжу, щоб ви були близько священника, щоб ви знали, коли, як треба на службі себе повести, коли що подати, коли дзвонити. Це технічні питання. Бог хоче, щоб ви були близько Нього, щоб ви були тими, які Йому довіряють, які знають, що Бог ніколи не підводить, які також дають про це свідоцтво, які про це теж будуть проголошувати іншим, які цього Бога ще не знають. І це є зараз особливе завдання для нас. Цей час війни, який ми переживаємо, він для нас є дуже важким досвідом, бо гинуть люди, діти, гинуть наші воїни, гинуть звичайні миряни, десь там в підвалах сидять місяцями без світла, без тепла, без води. І дуже велику жертву ми несемо. Але з другої сторони Бог перемінив наше мислення. Через те страждання ми почали по-іншому думати, оцінювати, цінувати власне життя, цінувати життя наших ближніх. Ми зовсім по-іншому дивимося на кожний день, на кожну ніч. Ми дякуємо Богові за те, що можемо навіть зараз, будучи тут, почути кілька секунд назад, що є відбій тривоги, що ми знову можемо спокійно і безпечно молитися і прославляти Бога. І це нас навчило цінувати все, за все Богові дякувати, в усьому бачити Його славу, в усьому бачити Його проведіння. І цього сьогодні світ потребує. Цього сьогодні потребує також і наша країна. Цього сьогодні потребує дуже сильно наша церква в Україні. За все дякувати Богові. Не знаю, чи ви помітили, але мене це дуже доторкнуло, коли написали навіть світські медіа, не тільки церковні, про останні слова святішого папи Бенедикта XVI, який відійшов кілька днів назад до вічності, що «Ісусе, я кохаю Тебе». Це останні слова, які папа сказав. Але це показує нам, наскільки ця людина була дійсно вірна Богові і наскільки її серце було зв'язане з Богом. Наскільки дійсно ця людина, думаю, що скоро буде проголошена церквою також і святою, бо він дійсно є людиною дуже заслуженою для церкви. Можемо сказати, сьогодні такий отець сучасної церкви, отець, з якого дійсно дуже багато мудрості церква отримала. Але це нам показує сьогодні, кохані мої, як варто жити сьогодні, як нам варто сьогодні будувати ці відносини з Богом, щоб бути завжди близько Ісуса. Тому, кохані мої міністранти, прошу вас дуже про це, щоб ви, ідучи на святу месу, готувалися до неї, щоб для вас меса не була просто якимсь там одним з багатьох подій, які ви переживаєте протягом дня чи тижня, щоб ви молилися перед месою, мали час на те, щоб себе духовно приготувати. Ті, хто читає Слово Боже, щоб добре це Слово пережив, побачив, потім добре його передав, озвучив, прочитав, так, щоб воно доторкнуло тих, хто вашими устами слухає і приймає це Слово. Прошу вас про те, щоб ви переживали Євхаристію дійсно глибоко, щоб вона для вас була не тільки службою, але теж і зустрічю з Богом. Бо ви найближче, ви зараз біля священника, ви найближче Ісуса. І ця присутність Ісуса, вона вас освячує, якщо ви на це Йому дозволяєте, якщо ви кажете: «Господи, я тут, хочу Тобі служити, хочу бути близько Тебе». І хочу, щоб ви після кожної меси також давали свідоцтво. Бо це є важливе, знаєте, коли людина дає свідоцтво з власного пережиття. Ми сьогодні багато чого розказуємо один одному, ділимося різною інформацією. Дуже часто говоримо зайві і непотрібні речі, які так насправді нічого доброго і нового не вносять в життя. А мало говоримо, це всі ми, всі священники, єпископи і всі миряни, замало говоримо про Бога. А ми сьогодні хочемо чути добру новину. А єдина добра новина, вона лунає тільки від Бога. Тому прошу вас, кохані міністранти, щоб ви були тими, які проголошують добру новину, які діляться тим,
що Бог чинить в ваших серцях, щоб ви ніколи не боялися бути тими, які дають свідоцтво про зустріч з Богом. Тому нехай ця зустріч ваша тут разом, в Брюховичах, в нашій семінарії, спільна молитва, спільне слухання Слова Божого, спільне ділення, перебування, радість буде для вас також нагодою, щоб тішитися тим, радіти, що я не є один, що є таких, як я, багато. Бо у вас тут є маленька частинка, я знаю, що у вас набагато більше, але маємо умови війни, і не всі мають можливість приїхати чи бути тут тепер разом з нами. Але щоб ви відчули, що нас є багато, і ми є тими, яких Бог вже покликав, щоб були близько Нього і щоб про Нього давали свідоцтво, як ці учні Йоанна. Тому нехай Господь додає вам, особливо в цей час, дуже багато віри. Віри в Нього, щоб в усьому бачити Його присутність. Дуже багато любові, бо це є важливе зараз, під час війни, щоб наші серця були переповнені любов'ю. І дуже багато відваги. Бо дійсно, сьогодні ми маємо бути відважними, ми маємо розуміти, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Ніхто нам не може нічого заподіяти, тому що ми є з Богом, ми Йому довіряємо, тільки Йому, і ми знаємо, що Бог завжди перемагає. Амінь.